Щонайменше 27 людей загинуло внаслідок ДТП в Індонезії. На острові Ява екскурсійний автобус зірвався в 20-метрову прірву. На момент аварії в транспорті перебувало понад 60 осіб, це переважно діти. Разом зі своїми батьками та вчителями вони повертали з екскурсії до одного з місць паломництва. Більше про наслідки цієї шокуючої аварії розкажемо в сюжеті. Смертельна подія трапилася на індонезійському острові Ява. Група туристів поверталася з екскурсії до одного з місць паломництва. У автобусі перебувало понад 60 людей. Це учні ісламської школи, їх батьки та вчителі. Екскурсійний автобус зірвався у 20-метрову прірву. Очевидці кажуть, на вулиці вже було темно, а звивиста дорога, якою саме рухався автобус, була погано освітленою. Я опинився тут випадково. Мені сказали, що тут сталася аварія. Пішов, ліхтарі були вимкнені, але внизу у прірві лежав перевернутий автобус. За підрахунками рятувальників, внаслідок ДТП загинуло щонайменше 27 людей. Це переважно діти. Решта 39 пасажирів отримали травми. З них 13 осіб перебувають у лікарні у вкрай важкому стані. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб знайти всіх травмованих пасажирів та переконатися, що в автобусі нікого немає, і ми можемо його підняти. Серед загиблих також і сам водій автобусу. Пасажири, яким вдалося вижити, стверджують, водій втратив контроль над транспортним засобом через несправність гальм. У салоні пасажири відчули неприємний запах та почали панікувати, однак водій запевняв, що автобус абсолютно справний. По дорозі додому з паломництва ми відчули неприємний запах у салоні, схоже на гальмівні колодки. Я запитав водія, чому так відбувається, але він сказав, що машина у прекрасному стані. Рятувальникам довелося упродовж усієї ночі витягувати травмованих пасажирів. Усіх, хто вижив, терміново доставили до лікувальних закладів. Нині ж фахівці з'ясовують офіційну причину катастрофи. Новини «Правда тут».